Вітаю. Цього тижня міський очільник Дніпра Борис Філатов запросив дніпрян, які цікавилися ходом ремонту центрального мосту, описували, як він проходить у себе на сторінках в Фейсбуці, робили телевізійні сюжети, були учасниками телевізійних сюжетів. Як проходить? Критикували в певній мірі, десь не критикували, описували, як він проходить цей ремонт. І сьогодні у нас в гостях один з запрошених Борисом Філатовим дніпрян, який багато знає про ремонт центрального мосту, який також багато знає про роботу міської ради. Це політичний експерт Іван Красиков. Іван, доброго вечора. Доброго, доброго. На 10 вересня ви запрошені Борисом Філатовим проїхатися на кораблі «Княгиня Ольга». Запрошені з певного пієтету, ну, характерне таке запрошення для Бориса Філатова. Тим не менше, ви плануєте прийняти участь, поїхати, подивитися, чи не стане? Я хочу зрозуміти, що таке запрошення. Оцей от пост, так званий, на сторінці, я так розумію, пана Філатова. Так, да, це на Фейсбуці. Я так розумію, що це сторінка пана Філатова. Ну, в його властиві для нього манері, там, з елементами хамства, навіть трохи знущання, там певних людей просто обізвали там якось там і прочі. Я розумію. Ну, посадові особи, людей, з якими вони хочуть мати діалог, отакі, речі не роблять. Це схоже більше, знаєте, така от у 90-х там бандити були там різні. Там пан Філатов описував знайомство з ними у своїй програмі «Губернські хроніки». Там я навіть пам'ятаю декілька програм, де він так. І оце те, що він зробив, чи не він зробив, я не знаю. Сторінка там, хто там пише, ніхто ж не пише. Ну, хтось пише, так. Я вважаю, що взагалі відповідати на такі от випади, та, ну, це нижче гідності людської. У нас є комісія з етики. Туди, коли була сформована більшість, так, туди оформили депутатів, які найбільше були, найбільш активних депутатів. Ага. Туди це нагадувало певне там силу. Заслання. Ви можете звернутися до цієї комісії з приводу такого посту. Ні. Зробити чи не зробити? Ні, я краще до правоохоронних продовжу звертатись. У нас з міською радою все зрозуміло. Я надіслав до міської ради запит про надання мені проєктної, кошторисної, взагалі всієї документації по мосту. Тобто сьогодні, створена міською? Сьогодні вони спочатку мені повели, що продовжується розгляд цього запиту. Ну, мають право. Сьогодні цей термін сплив, мені нічого ніхто не надав. Тоді ви до суду маєте йти. Я буду всі законні методи використовувати для того, щоб відновити свої права, порушені в даному разі паном Філатовим і Дніпровською міською радою. Тому питання для мене йти чи не йти на міст не стоїть. Я розумію, не що міст, на ну, це на цю княгиню Ольгу. Ви знаєте, що взагалі за княгиня Ольга? Я так розумію, це один з тих кораблів, які вже зупинялися чи навіть напівтонули, коли перевозили. Це одне з тих, що переводять, вони зупиняються. У мене взагалі до цього корабля, по-перше, я вже не кажу там просто. І це ж теж характеризує пана Філатова. Що то за корабль взагалі? На такий корабль з сумнівами взагалі щодо його експлуатації. Я думаю, він би не став це збирати туди усіх, щоб затопити його. Це такого немає. Я не знаю, що на думці у пана Філатова. Ну, я не кажу, я його не обвинувачую, що він там спеціально збирає людей, щоб затопити. Але там будуть різні люди. Там будуть його ставленики, які виступають у ЗМІ, їх діяльність сплачуються бюджетні кошти. Ну, тому ми розуміємо. Я хочу просто пояснити свою в даному разі позицію. Я думаю, не тільки свою.
що ми розуміємо, що всі ці люди, які сказали, ми ж не знаємо, де, до речі, хто там буде. Вони сказали одне, що буде завтра. Ще. Які причетні до цього так званого ремонту? І вони, що вони будуть робити? Вони будуть перед нами звітуватись. Вони будуть, ну, їм і вже слідство встановило порушення на цьому мості. І зараз вже йдуть експертизи. Ну, порушення яке? Більше там грошей потратили? Ну, це одне. Ну, потратили, там їх там можна же повернути. Є у нас, це одне порушення. Та, у нас є доступ. Є інше порушення, якщо вони неякісно зробили. Це більше, гірше це, порушення. Це питання наслідки. В тому, що вони, я вам скажу, щоб просто нам продовжувати, не довго продовжити ці дискусії, це мені не потрібно за гроші платників податків кудись їхати. Абсолютно незрозуміло, що слухати сповідь, не знаю, що там. Чи... І явно я розумію, що там можуть бути провокації і всі речі, тому що, ну, мер все не хоче, у мера немає мети когось почути. Оце головне. Він нікого не буде чути. Якщо б він хотів когось чути, він відповідав би на запити. Він би не банив нікого, хто його критикує в Фейсбуці. Його ж на нього він, до речі, дозволяє собі там мат, вислови якісь образливі. А ми собі цього не дозволяємо і не можемо дозволити, тому що є певне виховання. Добре, ну він же міг, наприклад, зімітувати, що він слухає, що він дослухається, не матюкатися. Ні, зімітувати і зімітувати де? Що він слухає, дослухається, відповідати на питання і все. Чому він це не хоче зімітувати? Це він не хоче зімітувати? А навіщо йому це робити? Він вважає себе господарем міста. Можливо, навіть я так дивлюся на таких так званих Запоріжжя, може, господарем всіх. Так у нас пан Філатов вже у 1861 році відмінене кріпосне право. Ви, до речі, ж історик, маєте це знати. Він юрист. Ну, ні, він історик першої спеціальності. А юристом він там 2 чи 3 роки провчився, я не пам'ятаю. Він почав ще бути юристом. Ну, це зрозуміло, тому що ж у нього були можливості такі, там, і родинні, мабуть, зв'язки, і ще якісь. Щоб це... Ну, це неважливо. Нас ви не їдете на кораблі 10 вересня. А я... Навіщо мені використовувати... Не їдете. Ну, так. Не їдете. Ну, так. Згідно... Спору, який уклали Борис Філатов та Володимир Зеленський, міст мають відкрити до 14 вересня, на день міста. 14 день міста. Напевно, Борис Філатов, якщо міст вже відремонтували, як чи не відремонтували, спробує зробити це раніше. Так що президент, а зробити це тихенько, що а міст вже працює, беріть, користуйтесь. Так він вже працює, я там сьогодні був. Коли його відкриють для всіх. Для всіх його відкриють? Ну, до 14-го відкриють. У мене є інформація, що його в тестовому вже там якийсь рух запустять вже 9-го понеділок. Я я ж спілкуюся з проектувальниками, з дуже великою кількістю різних людей. І у мене є документи певні, ті документи, які вони, до речі, якщо вони думають, що вони можуть щось приховати від людей, які розслідуваннями займаються там 15 чи там 20 років, і знають, що тут взагалі хто. Ну це ж просто якісь. Знаєте, така, забава, гра така. Ну, не приховуйте. Ні. Правда, вона завжди знайде джерело. Завжди. І все випливе. Тому, шановне панство Дніпровська міська рада, та, я просто звертаюся до вас. Ну, я розумію, що ви хочете ще там трошечки заробити на цьому мості. Ну, це я не розумію. Парі, да? Ми зараз хотіли говорити з вами про парі. 14-го, чи його можуть раніше там заїхати? Та раніше можуть його відкрити. Його могли відкрити вже там за пару тижнів після цього так званого парі. Вони реально, хто там реально? Я був, коли вони вкладали цей асфальт, там, Онур позвали, там, типу, фірма з іменем, вони щось там цей. Буквально, я так розумію, Там робіт було зроблено. Ну, вони зараз ще, от я був тут тільки на мості, біля мосту. От вони завжди критикували у телевізійних сюжетах, у Фейсбуці критикували. Завжди. І ви поїдьте. Що саме там? Так ремонту не було, як такого. Був косметичний ремонт. Ви просто от я сьогодні їздив.
Я сьогодні їздив. Мені не потрібні оці от бюджетні ці гроші повести, там провокацію, ці оця от метушня незрозуміла. Коли людина на запити не відповідає, не відповідає якимись образливими, там, чи він сам ображає, я не зрозумію. Я, ну, мені важко пояснити поведінку цю. Це, мабуть, якісь певні медичні працівники, можливо, ми повинні це робити. Ну, це не важливо зараз, це не стосується даному разі справи. Я зараз кажу про те, що за півмільярда гривень можна було зробити все. 130 мільйонів за даними Spending.gov.ua. Це перший підрядник. Потім другий проєкт вже 400 мільйонів майже вже вийшло у нас. Там ще якісь роботи. Мені, до речі, у мене є інформація, що вони зараз здали проєкт щодо капітального ремонту ще там якихось елементів мосту, тільки проєкт, який будуть ще там місяць чи два розглядати експертна організація, експертна установа, і вони будуть його доробляти. Парі, це так звано. Тобто парі не вигране? Я розумію, ну, у мене... Тобто, це моя думка. Можна... Це моя думка на основі тієї інформації, що є, що питання не в парі. Парі, воно передбачає, що хтось програє, хтось виграє. В чому виграє пан Зеленський у цьому парі? Ну, коли програє пан Філатов, зрозуміло. Він сказав, що пише заяву про відставку. Що має пан Зеленський? Він, ну, який він має зиск від цього? Ну, парі – це якийсь зиск, треба передбачати. Який зиск має президент України Володимир Олександрович Зеленський від того, що пан Філатов піде у відставку? Я оцього не розумію. Я розумію інше. Я розумію інше, що міський голова, який звітує перед громадою, підзвітні їй в свої повноваження, які використовує задля народу. Він розуміє, що він не справляється. Ну, не справляється людина, ну буває. Ну, він же намагається, багато хто намагається, Джоан намагається, Рубін ну, також не з першого разу написала не Пітера Пена. Хто-хто? Гудвін? Джоан Роулінг. А, Джоан Роулінг. Вона не з першого разу написала Гаррі Поттера. Не з першого. Вона 100%. намагалася. Тільки вона за мільйон людей не відповідала і за інфраструктуру, і за все, і реально за життя. За життя людей. Головне тут життя людей. Цей міст, по ньому будуть пересуватися тисячі, десятки тисяч людей. І якщо оці люди там повністю фальсифікували документацію, і не зробили те, що повинні зробити в першу чергу, і будуть нам розповідати, що ні, ми тут фейки розповсюджуємо, ми тут розповсюджуємо цинічний там бруд. Він каже, що він ще нам написав? Що ми його заздримо. Заздримо, який у нас мер такий успішний, мільйонер, куди хоче, туди літає, там Мексика, не Мексика, Перу, все світ. Ну, потім в Японію хотів полетів, грошей у нього просто там, ладья навіть є. Дракар. Ну, людина просто ну, така, і тут просто такі, знаєте, ці от мурахи. Це мурахи, дивані. Ну він якось дивані покидьки оці. Та дивані оці от експерти. І щось тут ходять, щось йому там заважають. Він тут велика справа. За 250 мільйонів сквер відкривати будуть. 250 мільйонів. Якісний сквер. 200. Ну, он, пан Мішалов, який колись був секретарем, він же побував у цьому сквері. Ми бачили звіт. Да, я, до речі, теж приїздив. Зараз там таку стрічку, знаєте, червону, натягується, красиво буде. Я думаю, може траву пофарбували ще. Це повністю така оця потьомкінська там дерева, ну, таке село було. Да? За неякісний, можливий неякісний ремонт нового мосту, центрального мосту. Так. Борис Філатов, міська влада, можуть понести якусь відповідальність кримінальну, це питання до правоохоронних органів, і відповідальність з боку дніпрян. Адже ну, багато дніпрян, там лівий берег потерпав від цього ремонту дуже довго. Ну, але 2-3 місяці пройдуть, люди поїздять по мосту і вони все забудуть. Чи вони не забудуть ось ці бідкання? Ну, знаєте, у нас же політична пам'ять коротка, але кримінальні провадження, вони ж розслідуються. Вже написано, ухвали, все інше. Я думаю, що люди 3 роки
І я багато спілкуюся з людьми, тому що нам там тільки там розповідають, що там пана Філатова 60, там чи скільки відсотків підтримки, все. Реально, ну, вона дійсно є. Є якась, ми не бачили реально об'єктивних цих, тільки ті, що замовляла міська рада. Ну, у вас є час, наприклад, у вас, у інших там активних дніпрян є час дивитися, читати. У багатьох дніпрян, ну, не завжди є час, не завжди це цікаво. Дивитися, читати, і вони можуть піти проголосувати. А вони просто це от те, що їх зараз останні два місяці взагалі змусили їздити на цих трамвайчиках річкових, так званих, які там зупинялися посеред річки і все інше. Все забувається. Забувається. Це ж міст, це квінтесенція взагалі того, тієї ганьби, яка відбувалася у місті останні майже 4 роки. Тому що ми пам'ятаємо отруєння дітей у таборах, потім у школах. Ну, 14 потім, школи отруєння було. Ми пам'ятаємо 19-ту школу, що діти там у столовіці тонули, тому що вода йшла, що її знести хотіли. Ми це пам'ятаємо. Пам'ятаємо розформування музичних школ, закриття лікарень, ми теж пам'ятаємо, дитячих стоматологічних лікарень, зокрема. Ми пам'ятаємо скорочення працівників, ми пам'ятаємо закриття до будинку вчителя. Ми пам'ятаємо усі ці дрібні їхні домовленості там з оцими депутатами. Там я взагалі не розумію, як люди. Ну це треба ще буде на майбутнє працювати, щоб просто оці абсолютна більшість тих, хто зараз у міській раді, щоб вони ніколи туди більше не прийшли, тому що вони є насправді співучасниками оцих злочинів проти міста, які відбуваються останні 3 з чимось років. Я вважаю. І правоохоронні органи мають дати на цю оцінку, що ми стали свідками фактично злочинів проти міста. І міська рада нічому не заважувала. Вона тільки проплачувала публікації замовні за наших коштів платників податків у СМІ. 55 мільйонів тільки за 18. 55! Краще б тролейбуси купили нові. Ми купуємо трамваї якісь, чи трамваї. Ми купуємо старі трамваї. У нас ЮМЗ, південний ПМЗ, пам'ятний машинобудівний завод. В нашому місті працюють містяни на цьому заводі, і ніхто не купив ні одного. Вони дорожчі. Вони нові, але вони дорожчі. Так це як рахувати? Якщо як пан Філатов чи пан Лисенко рахувати, то може так. А якщо рахувати, що це? Податки, які сплатять містяни, які працюють на ПМЗ. Що це інвестиції у підприємства наше, українське підприємство. Це взагалі, ці люди підуть до крамниць і будуть купувати товари. А якщо отак порахувати, я не розумію, там же економістів багато у нас в міській раді. Це в 19 столітті вважалося, що якщо щось можна виробляти, треба виробляти в країні, щоб золото так. Там не видавати інші. Протекціоніст – це нормальна річ. Це нормальна річ. Ну, лише щось дешевше. У Німеччині. Чому Німеччина не купує у нас там трамваї? Тому що у них там більше. Чому вона не замовляє? Ну, це дійсно, що погано для України те, що купують сировину, тобто з низькою доданою вартістю. Додана вартість нульова на цьому. Давайте до міста. Так. Новий центральний міст. Про нього правоохоронці знають. Знають. Щодо роботи міської ради там останніх періоду, це єдине дійство міської ради, яка зацікавила правоохоронців. Десятки кримінальних проваджень. Десятки. Ну, останнє, що зацікавило правоохоронців міської ради. Останнє, це провадження, яке вже, я так розумію, добиває розслідування кінця по пану Глячишину, який був директором департаменту гуманітарної політики, там розтрати. Я так думаю, що це провадження не останнє. Це такий соратник пана Філатова, не знаю, як зараз, но... Очолював його фонд. От. А останнє, це гучний, я вважаю, дуже гучний скандал з цією паспортизацією. Паспортизацію вулиць. Громадян? Вулиць. Це вулиць. Тендер на паспортизацію вулиць. Я так розумію, їх було 3. Паспортизація це опис там будинків, ну такі от речі. Тобто будинок там стільки поверхів, тротуар такий. Там є прозоро тендер, там більш детально, що в які роботи вони і послуги замовляли. Але головне не це. Яка там біда? А головне те, що її не було, як встановили співробітники
Служби безпеки України. А я просто хочу трошки, це історія, певна. Це провадження, воно відкрито 24 травня, якщо я не помиляюсь. Цього року. Відкрито прокуратурою номер 1, Остапом Романовичем Федиком. Він займався цим. І прокуратура розслідувала цю справу, що там фальсифікація розслідувала. Там у реєстрі дуже багато ухвал цієї справи. Але в якийсь момент виявилося, що директор фірми, яка виграла, він знаходиться у Донецьку. Більше того, слідство стверджує. На окупованій території. Слідство стверджує, що він має стосунок до Донецької, так званої, та? Донецької Народної Республіки і її збройних угруповань. Ви почитаєте в ухвалах суду, що, ну, може будь-яка людина, що коли підписувалися акти виконаних робіт, цієї людини не було фізично ні в місті Дніпрі, ні в Україні. Ну, заступник якийсь. В Україні взагалі. Чи його підпис? А підпис стоїть. Ну, та підписи чи? Там взагалі на Закарлючка так, ну, я не буду, я там, це підпис. Один, фактично один той самий підпис на усіх документах. І прізвище поряд. Якщо там заступник, чи там, наприклад, представник, то було там представник, чи там якийсь документ. Це представник. Але там підпис і прізвище. Підпис директора. Підпис і прізвище. Вважає слідство, що не було ніякої паспортизації. 24 мільйони, цілком ймовірно, переїхали до наших, я не знаю, як правильно це, поїхали до окуповану територію. Якщо людина знаходиться на окупованій території, це не його вина, тому що це прийшли росіяни, вони окупували. Не вона. Якщо вона дійсно має відношення. Не провина, ну так... Це за радянщини, що там, які мешкання, Радянського Союзу, які лишилися на окупованій території, потім до них були певні обмеження. А як він... Якщо він, як чи він дійсно має відношення до бойових? Як він керує компанією, яка зареєстрована у місті Ужгород з 11 березня цього року? Як він цією компанією керує з території міста Донецька? Як? Ну, онлайн. Він дійсно може бути замішаний, якщо він дійсно замішаний у зв'язку з СБУ так вважає. Я ж, дивіться, я не слідство. Коли пан Філатов каже, що ми там його обвинувачуємо у всіх смертних гріхах, я пана Філатова ніколи не обвинувачував в чомусь, і саме як я, тому що я не слідчий, не оперативний співробітник правоохоронних органів, не прокуратура і навіть не суд. Я просто людина, яка спостерігає за ситуацією і робить власні висновки, які мені дозволяє чинне законодавство, а також законодавство європейської спільноти, яке є частиною законодавства України. Все у межах закону. От. І я в даному разі кажу про ту інформацію, яку я на законних абсолютно підставах отримую, і ми всі отримуємо її від офіційних органів влади, правоохоронних органів. Все. Мерії знали про зв'язки цього очільника, яка не робила паспортизацію з ДНР, чи не знали? Ну ж не можуть все знати. Ви розумієте, що є оперативна робота. Є оперативна. Пан Філатов теж, до речі, він же там до правоохоронних органів, з правоохоронними органами спілкується зараз, на різних, там, пан Луценко, там, пан Аваков, я так розумію, що вони спілкуваються, не знаю, як давно, спілкується з співробітниками правоохоронних органів на різних цих. Він розуміє, знає, тим більше він має свідоцтво адвоката і займався навіть цією адвокатською діяльністю. От. Він дуже добре знає, що, як встановлюється інформація. Зараз суддя, коли приймає рішення, якась інформація, вона може бути різна, може бути помилково, може бути непомилково, але для того, щоб висувати якісь звинувачення чи підозри,
Ця інформація ретельно перевіряється. Тому ми зараз кажемо про те, що воно ж дуже-дуже, воно ж дуже просто. Люди помітили тендер, виїмку зробили документів, подивилися, порівняли їх з тими документами, які, тими паспортами, які вже були. Ну і побачили. І все побачили. Тим не менш, коли Борис Філатов був ведучим програми «Губернські хроніки», він показував, розкривав різні зловживання. Йому вірили. Ніхто не міг подумати, що він… Йому деякі, я так розумію, зараз вірять. Ніхто, всі вважали, що якщо він прийде. Хоча тоді він до влади не збирався, що якщо він прийде, то нічого подібного не буде повторюватися. Вірити, якщо вірити вам, якщо вірити іншим мешканцям Дніпра, то це все повторюється. Відбувається знов. Ми вже бачили трансформацію пана Філатова з губернських хронік, потім у так звані губернські прогнози вже на підконтрольному. Ну, це державний канал був фактично під контролем партії регіонів. Ну, він там недовго був фактором. Ну, неважливо. Ну, ми бачили фільми там про Святослава Олійника на виборах, наприклад. Ми ж теж їх бачили. І що це за фільми? І вони за... не завжди були з Святославом Олійником в дружніх відносинах. Тільки коротенький період. А ми ще можемо побачити на сайтах, на різних там його інтерв'ю, де він там певних осіб називає своїми друзями. Ну, Олександра Вікула він називав. Ну, наприклад, друг, та, там і не тільки. Ну, ти, я про що хочу запитати. Ось тоді він казав, що є зловживання, є. Є. Зараз, наприклад, ви як експерт кажете, що є зловживання. Є зловживання, є. І не тільки я кажу, і про охорону. Де гарантія, кажу, що, наприклад, якщо ви чи інші активні дніпряни, зайнявши якісь владні чому всі вважають, от люди в Фейсбуці пишуть, що ти хочеш там щось. Я нічого, я зараз просто, знов я живу не в цьому місті. Я живу в цьому місті. Я просто я не розумію. Я навіть заходжу в цю маршрутку, ну це ж страшне. Просто я кожен день відчуваю на собі оце це. Що це все? Оці злидні, оці порушення я відчуваю. Не можна такі маршрутки пускати, наприклад. Не можна їх в принципі пускати, не те, що там. Я бачу, як у нас жиріють наші чиновники, продовжують, та? І скільки отримують люди зарплати, 4-5 тисяч. Пенсіонери, які взагалі не можуть там кінці з кінцями звести. І я бачу оці їхні усі ці рахунки, і що відбувається, куди уходять наші гроші. Для людей нічого не робиться. Це ж реальність нашого життя. Чому зараз люди чому довірилися пану Зеленському, його команді? Тому що ми побачили, ось ця стара влада, яка була там навколо Порошенка, який, як пан Філатов казав, у кожному тролейбусі, у кожному тролейбусі, там, і у всіх, і у мості, мабуть, центральному він теж, колись пан Порошенко є. Борис Філатов писав таке, цитата, «Мой конек – это симметричный ответ, а братка прилетит рано или поздно, обязательно, можете даже не сомневаться». Ось ви, напевно, чули про ці слова, у вас немає якогось побоювання, що ответка рано чи пізно прилетить до вас, і вам прийдеться ось за вашу позицію відповідати? Немає? Ну так зрозуміло, що ці люди, вони таким чи іншим чином мають стосунок до кримінального середовища, чи мало, я не знаю, як, ну взагалі, як вони себе поводять, то я розумію це. І тому звертаюся, до речі, до правоохоронних органів, що ви повинні завадити усім цим можливим випадам з боку цих структур владних, так званих, цих осіб. Тому що ми всі, хто зараз має свою позицію, ми зараз знаходимося під тиском. Кожного дня ми знаходимося під тиском у цих людей. Я маю надію, що правоохоронні органи розберуться. Розберуться з цим безладом, з цим свавіллям, яке відбувається, в тому числі щодо громадських активістів. І якось налагодиться систему. Захистять право, як правоохоронні. Я розумію, мені погрожували, я працював журналістом, у комісанті, у влади. Мені погрожували, там, викликали на допити, погрожували. Ну, будемо сподіватися. Я розумію, що пан Філатов, він чомусь на нас ображений. Я не розумію, чому. Тому що критика... така ситуація, маємо, ситуація вона така склалася, треба з неї виходити. Це нормально. Тим не менш, я сподіваюся, що правоохоронці розберуться, вони захистять право, захистять справедливість. Тим не менш, експертам
активним громадянам треба залишатися активними, не боятися і доводити свою позицію. Ситуація, у нас немає вибору. У нас немає вибору. Я вже не можу. Я вже, розумієте, я і багато людей, я знаю, багато. Вони не чекають. Здавалося, що ваша буде позиція він погрожувати, погрожує він нам. Що тепер робити? Робити те, щоб не здаватися і доводити свою позицію, якщо вона права. Так. Вам велике пасибі. Дякую вам теж. Сьогодні в гостях у нас був політичний експерт Іван Красухов. На все добре, до побачення.